Кораген. Без жука і без проблем. Російський диктатор Владимир Путін приїхав у Китай. Завтра він буде там також. Говоритимуть з Сі Цзіньпіном. Ітиметься про, в тому числі, Україну, як говорив російський прес-секретар диктатора Дмитрій Пєсков. Питання України теж будуть підіймати. Загалом сподіваються на підписання двосторонніх угод, питання співпраці обговорюватимуть і дуже сподіваються на тет-а-тет розмову за чашечками чаю. Загалом також ітиметься і про питання партнерства, стратегічної взаємодії. Обміняються два диктатори думками з найактуальніших міжнародних і регіональних проблем. Про це йдеться в прес-релізі їхньої зустрічі. От зараз ви можете, зрештою, бачити, як це все відбувається. Також, за даними російських видань, Путін і Сі Цзіньпінь візьмуть участь в урочистому вечорі з нагоди 75-річчя встановлення дипломатичних відносин і, зрештою, відкриття років культури Росії і Китаю. Підсумками їхньої зустрічі має стати підписання спільної заяви та низки двосторонніх документів. Ми за цим пильно стежимо. Як тільки знатимемо більше деталей, одразу вас про це поінформуємо. До речі, російський диктатор Владимир Путін використав китайське формулювання «українська криза», говорячи про повномасштабну війну в Україні. І про це російський диктатор розказав в інтерв'ю китайському агентству Сіньхуа, яке вийшло напередодні візиту Путіна до Китаю. Це було його письмове інтерв'ю. І загалом Путін так позитивно оцінив пропозиції Китаю щодо врегулювання, як вони кажуть, української кризи. За словами Путіна, цей план мав би бути покладений в основу політико-дипломатичного процесу, який брав би до уваги, як каже Путін, стурбованість Росії в галузі безпеки, а також мав би сприяти встановленню довгострокового і сталого миру. Китай, який найчастіше, власне, використовує на позначення війни Росії проти України форму «українська криза», неодноразово заявляв про свою нейтральну позицію у цих питаннях. Йдеться про його позицію щодо війни Росії проти України. І це дуже відрізняється від тієї позиції, яку мають представники, наприклад, Сполучених Штатів чи Європейського Союзу, які рішуче звинувачують Росію і конкретно Москву у тому, що ця війна на території України відбувається. Китай, я нагадаю, стає першою країною, яку відвідає Путін після своєї 5-ї інавгурації на посаду так званого президента Російської Федерації. Цей візит триватиме до 17 травня включно. За словами Путіна, Китай він обрав через безпрецедентно високий рівень стратегічного партнерства між країнами. Це дійсно так. Для багатьох інших країн, до багатьох, точніше, інших країн, Путін поїхати не може насправді, тому що в березні 23-го року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Як тільки Путін туди приїде, його запакують і доставлять на суд. Китай тим часом продовжує експортувати на Росію верстати, електроніку, інші товари подвійного призначення, які, зрештою, допомагають росіянам вести війну проти нашої країни. Також Китай купує в росіян енергоносії, поповнюючи у такий спосіб їхній бюджет, а собі здобуваючи ресурси за значно зниженими цінами, тому що росіяни для того, аби диверсифікувати ринки, продають у Китай свої ресурси з величезними дисконтами, але навіть ці величезні дисконти дозволяють росіянам тримати свою економіку на плаву. За даними європейців, ВВП Росії у 2024 році збільшиться вдвічі, хоча раніше прогнози були такими не дуже оптимістичними.